Ну що ж, друзі, радий вас вітати. Сьогодні 12 вересня. Ми з вами знаходимося в місті Теребовля. Це Тернопільська область. Зараз ми на вершині Теребовлянського замку. Ну, можливо сказати, руїн. І зараз ми покажемо, як він виглядає на даний момент. Разом з його обітателями. Можна зробити висновок, що в свій час це була добротна фортеця, яку було взяти надзвичайно важко. Звідси відкривається дуже гарний вигляд на містечко Теребовлю. І зараз ви можете почути піснеспіви із катедрального собору. Зараз ми знаходимося у містечку Скалат, це Тернопільська область. Зараз перед вами ви бачите костел і рядом біля нього замок. До речі, він знаходиться в досить пристойному стані. От бачите, центральна вхідна вежа реконструюється. Ось мури. Досить такі невеликі, але головне, що вони вже відреставровані. І можна більш побачити реальну картину. Зараз ми знаходимося всередині замку. Ось ви бачите, як гарно збереглися відреставровані кутові башні, вежі. Ну, як звісно, построєк тут ви не побачите, тому що в більшості вони були дерев'яні і погоріли під час нападів. Під шаром ґрунту знаходиться дуже багато цікавих речей, але оскільки розкопки не вели, то можна просто, ось ви бачите, внизу знаходяться пивниці з каменю, ось там долині. Ще раз вам покажу замок уже з іншого ракурсу. Ось одна із в'їзних веж. Чотирикутної форми, ви бачите, на кожному куті сторожова вежа. І одна з них була основною. Опа. Зараз ми з вами знаходимося в Хмельницькій області. Зараз перед вами селище Сатанів. Я знаходжуся на вежі руїни замку. І зараз покажу його вам. Ну, на жаль, ніхто його не доглядає, відповідно, бачите, все заросло, але досить масивний він сам по собі. Якщо зараз ви побачите, отягнеться стіна, яка досить пристойно заросла. Ось вдалині основна оборонна вежа. І кругом, ймовірно, було вал, але, на жаль, він вже заріс. Я тепер не можу йти, тому що мені руку за руку я піду.